Хотіли увічнити ювілей, увічнили хіба що найтупішу крадіжку. Такого судак не бачив за 1800 років існування. Дивіться, цей кліп тягне на курсову роботу студента режисури. В це мало віриться, однак держава за 30 секунд відеоролика відлистала 200 тисяч гривень. Наш журналіст оцінив творчий задум і розібрався, навіщо у зйомці задіяли будівельну компанію. Це висока Кримська гора. Залазити сюди небезпечно для життя. Але ми з оператором піднімаємося на самісіньку верхівку. Під нами смертельна прірва глибиною більше сотні метрів. Красота. Остання. Один невірний крок і кінець. Але нам кортить відтворити неповторну роботу кримських операторів. Саме тут, на цих горах, вони за два дні зняли відомий на всю країну 30-секундний ролик, про який гомонить весь інтернет. Це рекламний ролик до 1800-річчя міста Судак. Замовник роліку та його власник, Кримський комітет з інформації, сором'язливо приховував від людських вух вартість такого шедевру. Але кримчанка Олександра Дворецька через прокуратуру таки відкрила цю таємницю. 99 тисяч це самопроизводство ролика, потім 7 тисяч на транспортні розходи зв'язані, і дві суми, я чесно не пам'ятаю, одна 43, одна 60 чим-то тисяч, зв'язані з монтажом і орендою обладнання. Після отримання офіційних документів, сложив суму чотирьох договорів, сума вийшла 217 тисяч 500 гривень. Ми уважно передивилися цей шедевр і нарахували у ньому 23 плани. Поділивши їх на загальну вартість, ми здивувалися. Один план коштує $950. Приголомшені, ми приїхали до Судаку, щоб спробувати хоч частково відтворити цей витвір телевізійного мистецтва. Суботній ранок у місті. Підходимо до місцевого таксиста та показуємо йому ролик. Може він підкаже, де це знімалося? Ну, знято з дороги або з крепості знято. О, диво! Він впізнає окремі кадри. Нам кортить відразу попросити водія відвести нас на це місце. Але ми пам'ятаємо, згідно документів, на транспорт творці фільму витратили 7 тисяч гривень. Робимо жалюгідну спробу збити ціну. За 30 гривень? От сюди? Да. От туди буде полтинник. Давай. А ви знаєте, що це далі їх? 5 хвилин і ми на місці. Починаємо дертися нагору. Це непросто. Не може бути! Ось це! Бит з реклами. Знов викликаємо нашого водія. Може він ще щось підкаже? Вам треба на крепость залазити? Щелкни. Ви нас поближе довезете як-то туди? Зараз будете дивитися самі. Неймовірно! Це та сама фортеця, що в рекламі Судака. Ми несміливо витягуємо гаманець. Знов згадуючи суму транспортних витрат наших попередників – 7 тисяч гривень. Так, ну ви, да, обратно не їхали до кінця, 30 гривень з вас. Але транспортні – це квіточки. Згідно документів, на виробництво реклами та організацію зйомок пішло трохи більше 200 тисяч гривень. Скільки ж нас деруть, аби дозволити знімати на території фортеці? А скільки для двох чоловік? Скільки стоїть? 37. Не може бути. 75 гривень, і ми можемо знімати тут хоч весь день. Ось ще один золотий кадр на $950. І ще... От звідкіля геніальний кримський оператор наклацав кілька шикарних панорам. Нарешті і перший постановочний ігровий план. Це буде перший постановочний кадр у нашому роліку. Єсть? Так. Ми змогли це. Але де нам знайти ці місця? Тут не просто панорами, тут постановочні кадри, мабуть, зі справжніми артистами, які беруть шалені гонорари. Ось куди пішло 200 тисяч гривень. Ми півдня спантеличено блукаємо місто. Коли надія майже вмирає, ось воно, це місце. Але де знайти акторів? На щастя, неподалік гуляють дві дівчинки. От отсюда. Да, взявши за руки, так і до кінця прибігаєте. Ще один кадр на $950. Хоча дівчата не взяли з нас ані копійки.
Єдине, що ми так і не змогли повторити – кадри рицарського турніру. Коштовні середньовічні костюми, людська масовка. Ось куди пішло 200 тисяч гривень. Але ми помічаємо у місті рекламу рицарського турніру «Генуезький шолом». Він проходив тут влітку. Набираємо назву в Ютубі. Ось звідкіля взяли ці кадри. За один день ми повторили близько 60% рекламного роліку про судак, витративши на це транспортні 130 гривень, квитки у Генеївську фортецю 75 гривень, загалом 205 гривень. Звісно, взимку місто не таке красиве. Освітлення гірше. Щоб дозняти все, потрібен ще один день. І деякі витрати – на проживання, їжу, оренду техніки, монтаж. Але навіть з цими розходами до 217 тисяч гривень так далеко. Ми розпитали фахівця про якість та вартість роботи кримських операторів. Київським розцінкам, ну, діапазон – це від 3 тисяч доларів до 4, ну, це максимум. Це враховуючи за якісний продукт, ну, за те, що ми бачили. Що ж думають про це люди, які замовили ролик, витративши на нього 217 тисяч державних коштів? Мне сложно сказать, насколько это много или мало, но мы проводили как бы некоторые исследования, то есть эта цена там, как бы рыночная. То, что касается самого ролика, то это тоже субъективно, то есть он может кому-то нравиться, кому-то нет, мне лично он нравится. Мы так и не зрозуміли, що ж подобається чиновнику? Ця посередня відеоробота чи сума майже у чверть мільйона гривень, яку на неї списали?